На місці невеличкої Пиріжкової в середмісті Харкова з перших днів війни працює волонтерський центр. Тут пекли хліб та й досі готують для військових по 1500 порцій обідів щодня. З часом тут стали отримувати запити від військових і на іншу допомогу. Ремонт авто, потреба в генераторах та амуніції. Крім того, військовим конче потрібні маскувальні сітки. І волонтери взялися за роботу. Дуже швидко з'ясувалося, що сітка – це дуже дорога річ. Тому що навіть основа, ну, звичайно, сітка, вона вже коштує помітних грошей. А якщо до цього додати ще вартість тканини, яка потрібна, то це прям, ну, дуже дорога річ. Де брати матеріали для маскувальних сіток, військові підказали самі. Кажуть, так, давайте ми вам навеземо форми. Тоді було її дуже багато, вони якраз були під Циркунами, да, звільнили цей район, і там росіяни дуже багато всього покидали. Кажуть, там валяється дуже багато цієї форми, там вона в більш-менш нормальному стані, давайте ми вам привеземо, будете з неї її різати. І з цього все почалось. Вони нам навезли, прямо тоді привезли цілий пікап, повний мішків з формою. Російську форму привозять на подвір'я і лишають на вулиці. Вона якийсь час лежить під сонцем і дощем, щоб вивітрилася. Потім її рубають на шмаття. Беремо рукав, скручуємо в сосиску і рубаємо по 5 метрів. Далі порубане шмаття нарізають стрічками і вплітають їх в сітку основу. Дуже гарно виглядає. Нашим хлопцям сподобається. Даже болеть не хотілося. Вирвалась на роботу. Це удовольствие. Волонтери кажуть, форма – гарний матеріал, бо, по-перше, має вдалий маскувальний колір. Другий плюс – це те, що в основі лежить матеріал бавовна. І в разі якогось пожару, ще якоїсь, ну, тобто в разі чого, якщо вона буде горіти, то цей матеріал, він тліє, а не горить. І, ну, не дай Бог, там, якщо там поряд людина, тобто, ну, це набагато безпечніше для наших же військових. Та й головне, кажуть, гріє думка, що навіть те, з чим прийшов окупант на нашу землю, працюватиме на перемогу України. Вона дійсно вонюча, вона ними смердить. Тому, але вона такого кольору і допомагає, ми знаємо, що вона допомагає нашим хлопцям. І це саме головне. Волонтери сплели вже більше як півсотні сіток. Наскільки вони ефективні, упевнились, коли військові прислали відео з позицій. Дякуємо за сіточку, яка дуже хорошо нам допомагає накривати різні наші штучки. Також накриваємо машини, бліндажі, окопи. Та робити зелені сітки із такої форми найближчим часом волонтери припинять, бо треба готуватися до зими, а значить знадобляться маскувальні сітки білого кольору. З Харкова Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».